Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії – Дмитро Сторожук, народний депутат України. Я вітаю вас у нашій студії. І хотілося б говорити ми з вами, зрештою, будемо про те, про що мало зараз говориться. І, напевно, не всі розуміють, зрештою, систему цього напрямку. Це робота Міністерства юстиції, або, зрештою, реформа, яка має пройти саме в цій інституції. От якщо йти за таким напрямком, яка реформа очікує саме інституційну реформу в юстиції? Ну, по-перше, вітаю. По-друге, хотів би зупинитися на тому, чому, власне, ми говоримо про реформи і якою вона повинна бути. На сьогоднішній день Міністерство юстиції безпосередньо віднесено до надання послуг населенню. І саме суспільний негатив, який виник на сьогоднішній день і призвів до необхідності зміни як самої системи органів Міністерства юстиції, так і самої процедури виконання цих функцій. Тому що ми говоримо про те, що, як і стала вже традиція, що абсолютно всі органи державної влади є корумпованими, надбюрократизованими, в яких досить складна система взаємовідносин між собою, і добитися правди без якоїсь корупційної складової майже неможливо. Ті функції, які Міністерство юстиції реалізує, державні, і ті послуги, які надаються населенню, ну, в першу чергу, це функція реєстраційної служби, пов'язана як з реєстрацією бізнесу, приватних підприємств, юридичних осіб, так і з реєстрацією нерухомого майна, де просто шалений запит суспільства на зміну цієї системи. Тому що людина, володіючи власним майном, не може його місяцями зареєструвати. А іноді роками. А іноді роками. Маючи всі документи, які підтверджують його право власності. А в законі є чітка норма. Якщо воно не зареєстровано, воно не твоє. І це є проблемою. Дуже болюча проблема, яка вже 20 років в Україні є, це виконання судових рішень і компетентних органів, це саме забезпечення виконання функції кінцевого правосуддя, яким воно повинно бути. Там теж велика реформа. Багато напрямків і недоліків є в роботі нотаріальної сфери, але їх менше, звичайно, але існують і на сьогоднішній день покращення, які потрібно впроваджувати. Тому реформа необхідна, і хотів би зупинитися на основних концептуальних моментах. Тобто напрямки, в яких будуть проводитися саме реформування? Так. Перше, Міністерство юстиції за всю історію своєї діяльності зробило перший аудит, який провела за допомогою міжнародних партнерів. Це міжнародна компанія Ernst & Young, яка входить в четвірку найбільших рекрутингових компаній. І результати цього аудиту є досить поганими. Ну, по-перше, це одна в сфері Міністерства юстиції і її територіальних органів, це одна з найнижчих заробітних плат в державному апараті. Друге, це надбюрократизована система надання послуг населенню, що в свою чергу призвело до побутової корупції. Тому що, на прикладі, звичайно, людина, яка починає займатися реєстрацією власного майна, вже за 3 місяці стає спеціалістом в цій сфері. Вона вже самостійно може розповісти про те, як потрібно зареєструвати майно в нашій державі. З чого починати, в які двері зайти, які коридори пройти, скільки, можливо, навіть і комусь заплатити, оскільки, щоб пришвидшити якісь моменти. Це все те, з чим стикаються люди насправді на сьогодні. Так. І це є проблема системна. Не тільки стосовно самої системи органів юстиції, а й процедурів. Тому що саме в процедурах закладений той фактор, який не дозволяє, або навпаки дозволяє недобросовісному чиновнику вимагати від людей певних не зовсім законних кроків для досягнення своєї мети. Тому на сьогоднішній день Міністерство юстиції проводить загальну реформу, на підставі якої було вже ліквідовано як державну реєстраційну, так і державну виконавчу службу. Вже закінчується ліквідація служби персональних даних,
було звільнено близько 85 керівників територіальних підрозділів, які не пройшли незалежне тестування. На сьогоднішній день оголошено відкритий конкурс. Максимально спрощені умови проходження цього конкурсу. На сьогоднішній день умови конкурсних до кандидатів, вони чітко прописані і зрозумілі для тих, хто може претендувати? Так, їх насправді тільки дві. Раніше для того, щоб стати на керівну посаду, необхідно було пропрацювати в цій системі там близько 5-10 років. І ми розуміємо, що те керівництво, яке було, воно не було зацікавлено в тому, щоб приходили молоді, фахові люди до професії і змогли впроваджувати ті реформи, які вимагає суспільство. На сьогоднішній день вимога досить проста. Перше – це юридична освіта, і друге – досвід роботи в галузі права більше 5 років. Тобто будь-який адвокат, який дотичний з діяльністю органів юстиції, юрист на підприємстві, він має змогу на сьогоднішній день подати документи, прийняти участь у відкритому конкурсі. Ви сказали, що ліквідовано Державну реєстраційну службу, Державну виконавчу службу. Що замість них має виникнути? Або це має якесь єдине вікно, єдина система має з'явитися? І що має виникнути на заміну? Адже коли щось зникає, повинно якимось чином робота в цьому напрямку все-таки продовжуватись? Розділю на два аспекти. Перше, це якщо стосується Державної виконавчої служби. Функція залишається. Це функція не тільки держави, це функція кінцевого правосуддя. Це виконання як судових рішень, так і компетентних органів. Є дві течії. Перша – реформа системи, де буде запроваджена приватна виконавча служба на рівні з державною, де буде створено конкурентне середовище. І громада буде вирішувати самостійно, до кого їй звертатись для того, щоб забезпечити виконання рішення судів. Що таке приватна служба, якщо і як вона буде діяти, на яких засадах? Це прописано в законі? Вже розроблений відповідний законопроект, він є вже в комітеті, буде обговорюватися. Що стосується приватної виконавчої служби, є гарний досвід країн Європи, таких як Франція, де тільки приватна виконавча служба. Є гарний досвід Грузії, де змішана форма, як державна, так і приватна. Є досвід Німеччини, де тільки конкретизую. От приватна виконавча служба – це люди, які будуть приходити до тебе і вибивати з тебе, виконувати або змушувати виконувати рішення суду. Що означає, зрештою, приватна? Ні, насправді, приватний виконавець, він повинен використовувати тільки той інструментарій, який в нього передбачений законом. Якщо він його не дотримується, будь-яка із сторін виконавчого провадження може звернутися до правоохоронних органів і до Міністерства юстиції, яка розгляне відповідність дій відповідного приватного виконавця, якщо було порушення, притягнення його до відповідальності і як елемент буде передбачена кримінальна відповідальність і скасування ліцензії на заняття такою діяльністю строком до 5 років. Це будуть якісь структури відповідні, які також будуть зареєстровані, і інформація про них буде доступна для того, щоб звертатися до них і потім контролювати їхню діяльність? Звичайно. По прикладу, це як з нотаріусами. Колись були тільки державні нотаріуси. На сьогоднішній день ми бачимо, що приватний сектор має вже витіснив державних нотаріусів. Ви сказали, що вони будуть застосовувати механізми і інструменти, які, напевно, допоможуть людині все-таки добитися виконання того рішення, яке ухвалено судом. Але це не мають бути, наприклад, шантаж, або зустріли на вулиці, побили і сказали, якщо завтра не принесеш гроші або не зробиш того. Звісно, це є другим елементом, про який я казав. Є системні перетворення і реформи, а є процесуальні. На сьогоднішній день у нас існує закон України про виконавче провадження, який докорінно буде змінений, усунути від нього подвійне тлумачення норм, які на сьогоднішній день дозволяли не виконувати рішення судів в законному руслі. Або затягувати час виконання. Відповідальність там була зовсім, поріг відповідальності було знижено. Повністю. Його майже не було. Як приклад, є стадія така, як відкриття виконавчого провадження. Тобто людина приходить до виконавця, подає виконавчий лист,
І протягом 3 днів державний виконавець повинен відкрити виконавче провадження. А він з якихось причин цього не робить. Це вже є елементом корупційної складової. Чому він цього не виконує? Він чекає, що хтось йому заплатить за просту дію. Цього не повинно бути. Саме реформа процесу, вона є більш важливішою, на мою думку, тому що вона саме прибирає всі корупційні чинники, всі прогалини законодавства, які допомагають затягнути процес або не виконати рішення. На сьогоднішній день розроблена концепція, яка передбачає автоматизоване електронне здійснення своїх повноважень. Кожен, як приватний, так і державний виконавець, приходячи на роботу, буде вмикати комп'ютер, який самостійно буде йому видавати кількість проваджень, які він повинен вже виконувати без стадії відкриття, воно буде здійснюватися автоматично, і сигналізувати в ті строки. Тобто терміни конкретні буде чітко прописані? Звичайно. Ті строки і ті дії, які повинен чинити державний виконавець у відповідності до закону. Якщо він не вчинить ці дії, не відмітить по факту в цій електронній системі, така інформація буде для аудиту і контролю буде доноситися, тобто, тією ж програмою керівнику, і керівник повинен бути протягом доби відреагувати на неї. Якщо вже керівник на неї не реагує, воно піднімається до центрального апарату, який проводить відповідне службове розслідування, і за результатами якого або усуваються недоліки такого невиконання, або звертаються до правоохоронних органів за невиконання рішення суду. Тобто практично буде система настільки прозорою, що можна контролювати виконання будь-якого рішення. Звичайно. Буде доступна, електронна система буде працювати, і відповідно ті будуть сигнали щодо того, що затягується виконання того чи іншого, і будуть прийматися відповідні міри покарання або відповідальності. І ця відповідальність також має бути прописана. Звичайно. Це все, концепція розрахована на те, що на сьогоднішній день через кількість виконавчих документів, їх близько 8 мільйонів, керівник, навіть який очолює той чи інший територіальний орган, не може фізично проконтролювати виконання кожного з цих виконавчих проваджень. Комп'ютер це дозволить, і повинна бути адекватна реакція. Тому що станом на сьогодні скарги, судові рішення на невиконання державним виконавцем своїх функціональних обов'язків, він фізично з цим справитись не може, відповідно звільняються, низька заробітна плата, повна демотивація. Тому, впроваджуючи таку електронну систему, вона забезпечить виконання, контроль, а що саме головне, і мотивацію як для державних, так і приватних виконавців. Тому що завчасне виконання судового рішення, буде передбачена винагорода, яка платиться не з державного бюджету, а за рахунок боржника. Якщо ти винен, ти повинен виконати рішення суду, і це, то, виконанням цього рішення суду займається, це вже примусове виконання займається як державна, так і приватний виконавець. Це коштує, звісно, певних грошей, і за це повинен боржник платити. Дійсно, логічне рішення і досить потрібна реформа, оскільки, зважаючи на те, наскільки в нас катастрофічний стан з виконанням рішень суду, напевно, такі методи й потрібні. Але це ж не український велосипед. Я так розумію, що ця система вже опробована і працює. І ми лише втілюємо її в життя, беручи найкращий досвід. Ну, скажімо так, це концепція розроблена абсолютно нова, вона наша. Запозичили. Тобто такий український власне? Український. Тому що не працює система, коли в когось скопіюєш принцип роботи. Тому що суспільні відносини, вони в кожній країні різні. Не відповідальність, а саме ведення бізнесу. Умови, напевно, момент яких створюється ця система. Так, тому ми взяли найкраще з усіх країн, яких ми брали досвід. Я вже їх оголошував. Це Німеччина, це є Франція, це є Польща, Грузія. Навіть досліджували досвід наших найближчих сусідів, це білорусів і Молдови. І це буде результатом вже наших спільних напрацювань. Таке уніфіковане зведення, систематизація всіх моментів пов'язаних. А якщо ви говорите про реформу в системі реєстрації, про що йдеться? Вона також має перейти на електронні рейки і бути відкритою і доступною, і швидкою?
як в якості, так і в здійсненні таких послуг? Звичайно, вже певні кроки в цьому зроблені. Ми прийняли на минулому тижні закон про дерегуляцію. Що таке дерегуляція? Це спрощення ведення, взагалі спрощення процесів. Так само це стосується реєстраційної служби. І зменшення, напевно, кількості тих органів, які повинні цим займатися. Ну, тут трішки не так. У нас, навпаки, збільшення їх, доступність до населення. Тому що станом на сьогоднішній день, в чому у нас виникає проблема? Єдиним органом, який здійснює реєстрацію права власності, це є реєстраційна служба. І кожен громадянин, який хоче зареєструвати власне майно, повинен звернутися до державного реєстратора, зареєструвати його. На сьогоднішній день це передбачено у нас 14 днів. Ну, є скорочені терміни, близько 7 днів, а відносно прийнятого нами закону можна буде надаватися сервіси протягом однієї доби. Чим це буде забезпечено? Станом на сьогодні вже пройшов вдалий експеримент щодо створення так званих єдиного вікна, центру надання адміністративних послуг, які в собі будуть налічувати близько, ну, майже всі сфери і послуги, які у нас надають державні органи. Тобто не потрібно буде бігати по всім кабінетам чиновників, по всім інстанціям для того, щоб отримати бажаний результат або отримати якусь довідку. Будуть такі так звані центри надання адміністративних послуг, де будуть об'єднані абсолютно різні сервіси. Це перший момент. Друге, вже збільшився перелік осіб, які можуть надавати такі послуги, не безпосередньо державний реєстратор, а, наприклад, нотаріуси, які будуть мати також доступ до реєстрів. В майбутньому також будуть запроваджені можливість передачі цих повноважень органам місцевого самоврядування, що є концепцією децентралізації влади. Але знову ж таки вони будуть в загальнодержавному єдиному вікні і єдина база буде існувати. Так, але функцію реєстрації це вже буде передано органам місцевого самоврядування, які самостійно будуть встановлювати механізми реєстрації, збільшувати ці сервіси, збільшувати коло повноважних осіб або самозайнятих осіб, які зможуть вчиняти ці дії. Чим воно забезпечується? Забезпечується тим, що на сьогоднішній день ті черги, які існують, пов'язані з бюрократизованою системою і створені дещо штучно, тому що державний реєстратор, він, можливо, при маленькій мотивації десь затягує цей процес для того, щоб людини були більш поблажливі, можливо, давали якусь малокорупційну складову для того, щоб отримати бажаний результат. В подальшому експеримент показує, якщо немає безпосереднього зв'язку людини, яка має запит на отримання послуги з безпосереднім виконавцем, тоді немає цієї корупційної складової. Державний виконавець... Так ми прибираємо людський фактор з цього процесу? Людина, яка прийшла в центр надання адміністративних послуг або до того органу, який буде уповноважений прийняти той пакет документів для реєстрації нерухомості, людина просто, ну, за плату приймає в нього документи, сканує, направляє державному реєстратору, який в залежності від наданої послуги в ті строки виконує просто свою функцію і буде отримати заробітну плату і винагороду тільки за якісне і вчасне виконання своїх обов'язків. І коли це все благо для людей може запрацювати по всій Україні? Ви кажете, в експериментальному режимі це в Києві вже проходить, воно підтвердило свою ефективність. І от коли ми можемо побачити такі механізми уже взагалі в Україні? Я думаю, що вже про перші результати Міністерство юстиції має відзвітувати в кінці весни. Тобто воно вже запрацювало, але для того, щоб ми побачили систему роботи і вже сталі показники, я думаю, що це 1-2 місяці ще необхідно. Тобто поетапне провадження, воно заплановане одразу по всій Україні? Так. Як буде здійснюватися і наскільки це прописано в бюджеті держави, оскільки це ж потребує відповідних фінансових? Насправді впровадження такої системи не потребує додаткових бюджетних коштів. Ці послуги надаються населенню за плату, збільшення плати не відбувається. Воно буде відбуватися за рахунок тих коштів, які сплатили громадяни. А це можна досягнути тільки якісними виконаннями своїх функціональних обов'язків. Чим більше буде надано послуг,
тим більше буде коштів для впровадження цієї системи по всій країні. І в контексті реформування роботи Міністерства юстиції хотілося б в декількох словах все-таки згадати процес люстрації, оскільки на Міністерство юстиції якраз покладено контроль за цими процесами. Що сьогодні відбувається і чому стільки питань все-таки залишається, незважаючи на те, що сам процес люстрації пройшов, закон ніби відмінили, і взагалі от все-таки багато таких от моментів, які сьогодні потребують роз'яснення. Дійсно, при Міністерстві юстиції створено департамент по люстрації, який на сьогоднішній день робить, на мою думку, колосальну роботу. Зроблено досить багато як запитів, так і висновків. Створено окремий реєстр очищення влади, який є на сайті Міністерства юстиції, де ми вже можемо побачити тих чиновників, які звільнені і які попали під люстрацію. Зараз ми очікуємо другу хвилю люстрації, яка буде проходити до червня місяця. Це вже середня ланка. Чому вона проходить так тяжко? Тому що ми розуміємо, яка система була і працювала, і ми прийняли рішення, що ті люди, які очолювали стільки років, займали керівні посади, і не було того прогресу, як в державі, того росту, а було тільки падіння, вони на сьогоднішній день вже не відповідають ні займаній посаді, ні тих кваліфікаційним вимогам. І система пручається насправді. Ніхто не хоче проходити люстрацію, ніхто добровільно, як ми бачимо, не пише заяву на звільнення, ніхто, навіть більше, вони хочуть працювати і доводять, що правда на їхньому боці. На сьогоднішній день близько вже 50 позовів, які подають громадяни, які попали під цей закон. І навіть ті судді, які не хочуть проходити люстрацію. Судова люстрація – це взагалі окреме питання. Дуже болюче для нашої країни, але я думаю, що найближчим часом, і ми вже зробили певні кроки в цьому напрямку і прийняли закон про право на справедливий суд. Це тільки перший крок, він не вирішує всіх проблем, які існують в судовій системі. Але і подальші закони, які будуть подані до Верховної Ради, я думаю, що ми на цій сесії весною ми їх всі розглянемо, приймемо і протягом 1-2 років ми повністю зможемо очистити судову систему. Але от закон про люстрацію, якщо згадати ту ситуацію, коли свої зауваження до нього зробила Венеціанська комісія і зрештою от все-таки закон продовжує діяти, чи не виникне дійсно ще більше цих позовів, зважаючи на те, що потім потребуватимуть коректив цей закон, і коли він з'явиться вже в остаточному варіанті після внесення туди змін? На сьогоднішній день створено... Чи готовий такий варіант Б, наприклад? Він готовий. Дійсно, Венеціанська комісія зробила зауваження до прийнятого закону Верховної Ради. Робоча група напрацювала проект змін до закону. Можу констатувати той факт, що концептуально закон не буде змінений. Там не будуть прописані якісь кардинальні речі, які змінюють суть цього закону, суть самої люстрації. Найближчим часом ці зміни будуть розглянуті як в комітеті і винесені в Раду. Тому вже більш конкретніше зможемо доповісти після розгляду. Але концептуально закон не буде змінений. Народний депутат України Дмитро Сторожук був гостем нашої студії. Дякую вам за деталізацію реформ в системі юстиції, які ви нам розказали, нашим глядачам. Дякую за увагу. Залишайтесь в парламентській надалі. До побачення.